Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо у свіжому інтерв'ю. Відомий український блогер Волошин поділився своїм враженням від особистих спілкувань з представницями прекрасної половини після розлучення зі своєю колишньою дружиною співачкою Анною Трінчер. Блогер висловив свою нестаткову оцінку тих дівчат, з якими йому доводилося спілкуватися після розставання, назвавши їх неадекватними та не рівнями розуміння. Однак він високо оцінив рівень мудрості своєї колишньої дружини, Анни трін визнавши її як дуже розумну особистість. Щодо свого спілкування з іншими дівчатами, Волошин виразив своє розчарування, говорячи, я вважаю Аню дуже мудрою дівчиною, тому що я після розлучення спілкувався з деякими дівчатами і зрозумів, що, вибачте, вони трохи тупі. Не всі дівчата, не всі взагалі не всі. Але ті, з якими я поспілкувався, ну, так вийшло. Пацани теж є тупі, тупіше ніж дівчата. Коротше, я вважаю Аню дуже мудрою дівчиною, з якою я б хотів далі спілкуватися і підтримувати зв'язок. Якщо вона захоче, то я. Я з великим задоволенням. А ви що думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свій коментар. Нагадаємо, новина про розлучення Волошина та Трінчар стала відомою в кінці листопада минулого року. Волошин підкреслив, що для нього складна тема і порівняв розлучення з маленькою смертю. Пара анонсувала своє розлучення через рік після весілля. А ініціатором розлучення став саме Волошин. Блогер також висловив свої переживання від негативного ставлення його біологічного батька та висловив обурення відносно його поведінки в родині. Щодо. Фіційного розлучення Волошин повідомив, що пара поки що не подавала відповідних документів, але має намір зробити це в найближчому майбутньому. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.